Восьма на годиннику – це час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська. На Житомирщині для участі у ЗНО зареєструвалися понад 11 тисяч потенційних абітурієнтів. Про це розповів Микола Сюравчик, проректор обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Нагадаю, завтра в Україні розпочинається зовнішнє незалежне оцінювання знань. Про нововведення цього року дивіться далі. Є одна досить суттєва новація, яка передбачає заборону користування телефонами мобільними на пункті тестування взагалі. Якщо в попередні роки це мова йшла про заборону користуватись мобільними телефонами або іншими там засобами зв'язку під час проведення тестування, тобто в аудиторії, потім до цього додавалась заборона використання навіть за межами аудиторії, але в час, коли проходить тестування, то в цьому році повернулися до вимоги, яка, в принципі, з самого початку закладалася, що абітурієнт, переступивши поріг пункту тестування, повинен вимкнути свій телефон і не користуватись ним взагалі до завершення, власне кажучи, процедури тестування. Те, що якщо буде зафіксовано використання мобільного телефону, навіть якщо це буде ще до початку тестування, то спочатку їх просто попередять, а в разі невідповідного реагування на попередження, то згідно порядку проведення тестування, такий абітурієнт може бути вилучений з пункту тестування, навіть не приступивши до цього тестування. За минулу добу у Житомирі народилося 11 дітей. З них 6 хлопчиків та 5 дівчаток. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилися 2 хлопчиків та 3 дівчаток. А у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилися 4 хлопчиків та 2 дівчаток. І на завершенню випуску про погоду. Вдень в Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Вітер південно-східний до 6 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від 16 до 24 градусів з позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 19 градусів вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось!